Giant Content SL була зроблена заміна нормальних шосейних педалс на СПДшки. Також на Тіагрі персональні їхні коліщатка, але гумочка дуже смачна. Continental Grand Prix 4000. Цікавий момент тут у нас на рамочці. Раз. Зручне шосейне сідало. Тіагра по кругу, люблять вони Тіагру в Нідерландах. І що хотілося б показати, дуже хитра система. Ось вона. Тобто звідси у нас йде тросик. Ось його видно. А далі у нас йде гідравліка. Хрена, блін! І ось як воно працює. Тобто ти натискуєш на левер. І у нас ця от фігня отак от відбувається. Причому аж овер дофіга великий хід. Ну я б так не робив, я робив би так тік-тік, лишень трошечки. Ну тут взагалі. Алло. Тут взагалі якийсь такий дивний хід, ну пофіг. Подивимось ще раз. Майже до упора і, ну, не знаю. Я можу це підлаштувати, але тільки заміна педалей хотіли. Ну також покоцано, поцарапано. В принципі, в мене при довгій експлуатації теж все покоцане, поцарапане, але ну, не виглядає так, якби запущеним і таким сумним. Так, ну що, давайте кусочок каналу, кусочок моста і кусочок чужого житла. Катаємося, панове.